один із світових таких туристичних об'єктів, пішохідний міст, який ми відкрили біля двох місяців тому, став інструментом політичної боротьби. Спочатку почались маніпуляції «потрібен, не потрібен», давали дозвіли ЮНЕСКО, не давали, вкрали проєкт, не вкрали, вкрали гроші, не вкрали. Вартість. Міст не коштує 400 мільйонів. Це сума кількох проєктів, які взяли і натягнули на міст. Міст, як я заявляв, коштував 270 мільйонів. Така ж ціна і залишилася. До того хотів зазначити, що ми розрахувались ще тільки за матеріали і конструкцію. 400 мільйонів міста заплатило поки що тільки половину. Інші кошти знаходяться на рахунках столиці. Я ще на відкритті казав, що ми одразу звернулися до Інституту судових експертиз КРУ, аби перевірити відповідність вартості заявлених робіт та матеріалів. Також після публікації в ЗМІ цю ситуацію перевіряє НАБУ. Ми абсолютно відкриті, прозорі і готові предоставити всі матеріали. І ми чекаємо найближчі часи їх висновку.